Ми мріємо обнімати свого татка вдома. Ми мріємо про повернення нашого тата і чоловіка додому. Ми його обіймемо і скажемо, як ми його любимо і чекаємо все ці місяці. Я мрію, щоб мого чоловіка швидше повернули додому. Я мрію про ранкові сніданки. Я хочу чекати дітей від чоловіка, а не чоловіка з дітей. Я мати полоненого Сирочука Олександра, воєнослужбовця з частини 30-11, який 4 місяці знаходиться в полоні. Моя найбільша мрія – повернути мого сина додому з полону. Кохана, я чекаю тебе. Ми разом мріяли, як будемо одружувати своїх синів, як будемо нянчити наших внуків. Наша мрія здійсниться. Повертайся. Ми тебе чекаємо. Ми мріємо, щоб наші рідні зі військової частини 30-11 повернулися з полону додому. І ми разом зустріли перемогу.